Доброго дня, шановні друзі. Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротнюком. Я вже на озері. Ну і власне сьогодні ми продовжимо розмову про те, як ловити щуку навесні і як це ефективніше робити. Я вже тут, я на місці. Вон, дивіться, повний штиль. Сподіваюсь, що так буде сьогодні впродовж цілого дня. От, але хто його знає? Подивимось. Так, враховуючи досвід вчорашнього дня, мабуть, що буду я стартувати тут. Тому що вчора тут було дуже-дуже-дуже багато людей, зараз тут нікого нема, ну і є шанс половити. Ну, але насамперед я хочу вас познайомити зі своїм комплектом. Зі мною сьогодні Фінеза UX, але дещо іншої моделі. До 15 грамів, 832. Вчора мені до 7 грамів модельки не вистачило, адже вона така надзвичайно тендітна, а мені треба надзвичайно далекий закид. Тендітною моделлю це зробити трошечки важче. О, дивіться, одразу на протилежному березі мужичок зловив щуку. Це означає, що рибка є, і це дуже круто. Мужичок зловив щуку на палку білу. Я не думаю, що це лунакія стара. Скоріше за все, це крокодил. А якщо на крокодил місцеві ловлять, це дуже круто. Це дуже круто. Це означає, що ми зараз наловимо також. Повертаючись до оснастей, стоїть в мене Дайва Екзіст 3000. Ось така красуня. Стоїть у мене для далекого закиду Дайва Прорекс 0,25 діаметр. Ну і стоїть вольфрамчик 2,5 грама і Віпо 2,8. Віпо 2,8. Це приманочка, яка вчора себе непогано показала. Ну і, власне, сьогодні це зробить також. Я не маю жодних сумнівів. Так, сьогодні я вже в кросівочках. Я вже не в ботах здоровенних, так що по кізяках ходитиму обережно, щоб дно не спіймати п'ятою точкою. О, тому що це не хотілося б робити. Ну і на початку нашого відосу це одне з найактуальніших питань. Який флюр я використовую? Флюр я ставлю 0,26. Я не ставлю товсті діаметри, тому що, по-перше, товстий діаметр буде трошечки-трошечки летіти ближче. Ну, а по-друге, товстий діаметр буде дещо заважати грі приманки. А от, у щук є особливість, я помітив вже давно. Я про цю особливість казав вам неодноразово, що вона хапає приманочки, якщо правильно провести, за свою посмішку, як то кажуть. Вона рідко ковтає дуже сильно, рідко зрізає. Принаймні, це стосується диких водойм. Ну, ми не беремо у розрахунок платні водойми, тому що там щуки мільйон. Ух ти, яка роздача під корчем. Щупачочок вийшов. Ой-ой-ой, як б'є. Ох, як б'є, круто. А може і окунець, хоча я маю дещо сумніву в цьому. Зараз шмальну туди наступного закиду. О, так продовжимо про щучку. Щучечка хапає за посмішку і дуже-дуже рідко зрізає. Наприклад, минулого року я всю весну тут проловив. Ну, всю весну, я маю на увазі квітень. І жодного зрізу в мене не було. Ну, вчора також не було. Так що це вже гарний показник. От, а на 0,26 шнурі, на 0,26 флюрі дуже круто грає приманка. Без жодних перепон. Має невеликий супротив у воді, от закинув. Якраз туди йде, щучка вийшла. Ух, там білої риби стоїть мільйон.
по шнуру б'є. І щучка стоїть. А, і зійшла. І зійшла, і зійшла, і зійшла. Перша покльовка на сьогодні, це круто. Зараз доберемо. Вона, як правило, добирає. Це по-перше, а по-друге, вона там стоїть не одна, це точно. О, да, не одна, я ж кажу, от вам щучка. Якщо вона виходила, це каже, що є кому виходити. А якщо є кому виходити, це те, що нам потрібно. Щучка перша на базі майже. Ну і дивіться, те, що я вам казав. Дивіться, те, що я вам казав, друзі мої. Ой, до речі, щучка не найменша, яка може клюнути. Ось, дивіться, друзі мої. Бачите, як взяла? Обережно, не можна собі уявити. Ось така щучечка красива. Ось вона. Гарненька. Гарненька, красивенька. Ну що, дякую. Дякую, що клюнула. Дякую, що нас порадувала. Так, давай сюди. Щучка. Ух ти. Трошки в інший бік тобі потрібно. Давай. Та ну, це не серйозно. Ну, щука, ну що ж таке? Я ж тебе відпускаю на волю. Але в гузирі. О, оце вже інша справа. Стартануло як треба. Так, ну що, продовжимо. Початок непоганий. З першої дірки, з перших закидів вже є рибка. Є рибка, є візуальне підтвердження активності рибки цієї. Ну, а що стосується приманок, то це також актуальне питання. Тому що, поставивши зараз, там, наприклад, 5-дюймову приманку, звичайно, можна розраховувати на покльовки, але це будуть покльовки досить дрібної риби. По-перше, а по-друге, що більшість цих покльовок буде закінчуватись просто покльовками. Нічим не буде закінчуватись. Рибка порізана, купа витягтує трави. Коротше, таке собі буде задоволення. Велика риба тут є, безумовно. Безумовно, але не в прибережній зоні. От, проводячи паралелі статистики минулого року, жодної риби в мене не було за 1,5 кілограми. Вон півторушка була, буквально декілька. Більше не було. І я маслав і такими оселецями 5-дюймовими. Маслав досить на великій вазі для цієї глибини. Ну, хоча що таке велика вага для цієї глибини? Це 5 грамів. Тому що більше, ну, риє дно. А 5 грамів можна провести на викиді буквально декілька метрів. Ось тобі і вся любов. Маслав я і воблерами, і 130-ми, там, і 110-ми. Ну, теж дрібна рибка клювала. Ну, а я вирішив, щоб не займатися тим, що неефективно, перемістити увагу саме на швидкісну ловлю досить дрібної рибки. Блін, от покльовка була і зійшла. Дуже обережно бере, дуже обережно, друзі. Ви бачили все самі. Ви бачили, як взяла перша рибка. Ви бачили, як вона до цього клюнула. Скоріше за все, це була саме вона. І бачили, як тільки що вона взяла вже інша. Ледь-ледь-ледь за посмішку. Необхідно, обов'язково необхідно в
таких умовах зорієнтуватись і поставити оптимальну вагу. Що таке оптимальна вага? От, наприклад, би я зараз поставив 2 грами, ну, звичайно, це було б круто, тому що в мене пауза була б більшою. І я міг би більш обережно провести свою приманочку. Але є нюанс. Я б проводив цю приманочку зовсім неподалік від берега. А це вже погано, тому що більшість покльовок відбувається саме на далекій дистанції. От вчора, наприклад, у минулому відосі, ви його бачили, а якщо не бачили, то обов'язково подивіться. От всі покльовки надвечір у мене були на викиді. І знову ж таки, повертаючись до статистики минулого року, всі риби, які були більшого розміру, вони клювали саме на викиді. От, і оптимальна вага тягарця в цих умовах – це 2,5-3 грами. В деяких місцях 4, в деяких. Попро знімай відео. А ще одна. Теж на викиді. Уже на новому місці. Дещо дрібніша. Але спільна у всіх щук тут є ось така історія. Бачите, як обережно бере. А це вже хтось сіканув. Зробив зі щуки щуку з заячою губою. З таку дрібненьку, а вже з заячою губою. Ось так закінчуються підсічки за шию. Бережіть, друзі, природу. Не підсікайте за голову. Бачите, чим воно може закінчитись. Те саме стосується і судака. Ще один нюанс, який, ну, дуже важливий. Не слід стояти на одному місці, не слід загострювати свою увагу на якомусь місці, де у вас була покльовка, або на тому місці, яке ви вважаєте там суперперспективним. В подібних умовах активна риба, вона показує себе одразу. Вона одразу атакує і або на гачку, або просто покльовка. Якщо покльовок нема, то слід робити переміщення. Тому що, як правило, озера всі подібного плану, вони досить великі, і ми будемо загострювати, і ми будемо стояти і кидати в одне й те саме місце, а десь може бути дуже багато активної риби. Треба швидесенько обійти все, зрозуміти характер поведінки риби, зробити свої висновки і повернутися на ділянки, які більше роздавали, або на ділянки, де є, опа, покльовка, або на ділянки, де є якась глибинка. Тихо, щучка. Ось, дивіться, ще одна. Теж обережненько. З того самого місця, я вже думав зараз, буду переходити на наступне. Ось така красунька, грамів 500. Спорт, суперспорт. О, і в гузирі пішла. Все як треба. А ось зараз пересуваюсь я
до того місця, де вчора поклювало надвечір. Як показує практика, на цьому озері зранку найкращий кльов. О, так що, щоб не втрачати час, поступово йду туди. Природа оживає, пташки співають. Штиль. Одним словом, краса. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. Ой, зійшла щупака. Зійшла щупака, і вон виходи постійні. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. О. Щупака. На новому місці. На цьому місці вже прийшли дуже багато рибалок. І покльовок не так же і багато. Вони вже щось позабирали. Але тим не менш. Щупачок на базі. Майже. Майже на базі. О, вже на базі. Дивіться, який щупачок. І знов. Бачите? Та тихенько вже все. Ледь-ледь взяла. За носик. Така малявка. Все. Побігла. Може ще тут є? Може тут є ще? Може тут є ще? А може і нема. Ну і мабуть на останок я залишив найважливішу тему. Це подача приманки. Що ж необхідно робити таким чином, щоб наша приманка на незначній глибині йшла доступно до риби і при цьому ще й летіла досить далеко. З приводу снастей я вже казав. Це має бути надзвичайно тонкий шнур, щоб закидати невеличкі приманки, які актуальні в цьому місці. Це по-перше. По-друге, це має бути вудлище, яким можна цей закид здійснити. Адже якщо брати якусь 66-ту довжину, це 2 метри, то навіть при тонкому шнурі ми не зможемо закинути поодаль, тому що в нас не буде розмаху. Власне, сама приманка необхідно, щоб була невеличкою, але при цьому також мала вагу. От тому мені надзвичайно подобається VIPO 2.8, тому що він невеличкий, цей твістерок, і має також об'єм і має вагу. Цей об'єм додає парусності під час проводки, а вага його додає суцільної ваги всьому монтажеві під час закиду. От, звичайно, є така історія під назвою аеродинаміка. Зачепив. Об'ємна приманка, вона має більший супротив, ніж маленька, але ми знайшли компроміс. Вона хоч довга, але вузька. І при силовому закиді вантажик дозволяє приманочку цю закинути поодаль. Це складові, власне, снастей. А що стосовно проводки, то необхідно, щоб приманка йшла максимально вздовж дна, без якихось супер різких рухів. Лише при такому розкладі щука може мати змогу на атаку.
Ну і ми зловимо, звичайно, більше щук, ніж будь-хто. Що я роблю? Ось закинув, зловив дно. Хопа, підкинув, трошечки провів, знов зловив дно. Пауза плюс-мінус, ну, секунда. Це означає, що після того, як я підірвав, я веду і трошечки підсмикую. Підсмикую я в тому випадку, коли ось приманка має торкнутися дна. Я це роблю задля того, щоб приманка цього дна не торкнулась, або якщо торкається, то ледь-ледь, і одразу підриваю, щоб щучка могла прицілитись і зробити свою атаку. Якщо я буду вести отак от, 10 оборотів пауза, то облов буде значно меншої площі. Ми втратимо просто рибу, яка теоретично могла у нас клюнути. Нема. Ну, має бути покльовка. Давай покльовочку. Хоп, дно. Раз, підкинув. Веду тихенько. Ось так, друзі, і промайнуло півдня риболовлі. Мушу повертатись до повсякденних справ. Ну і, власне, з вами прощаюсь. Я сподіваюся, що вам були корисні мої поради. Сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте вподобайки цьому відео. Ну і не забувайте писати коментарі і підписуватись на мій канал, аби в подальшому не пропускати мої відоси. До зустрічі тут!